доброго дня. Добрий день. Дякуємо, що ви приїхали, що за вас ваші тренери якось боліють, вболівають. Я захоплююсь вами. Захоплююсь тим, що ви дійсно, ми кожного разу вас це більше, більше, більше. За те, що ви любите спорт, за те, що ви вболіваєте за свою команду, ви відстоюєте честь своєї громади. Давайте ми продовжимо комплекту, чесне судійство. Тому що дуже багато брехні, обману всі житті. Давайте на цьому зеленому воротах. Господь тут зробить чесно. Давайте, щоб побідить сильніше і за любов до футбола. Удачі вам! Вас звати? Вероніка. Давно займаєтесь футболом? Так, майже 4 роки. Ви мрієте стати справжньою футболісткою? Так. А хто ваш кумир? Ліонель Мессі. Хочете потрапити в школу-інтернат для футболісток? Так. Мрієте в жіночу команду потрапити в майбутньому? Так. Як ви гадаєте, вас це вийде? Думаю, так. А скільки вам років? 11. А які ви ставите ставки на сьогоднішній день? Ми виграємо перше місце. Під час гри? Все добре. А скажіть, за кого ви боліваєте? За Зірочок. А чому саме за Зірочок? Тому що ми там тренуємося. А ще чому? Міша! Знімай де! А хто, на вашу думку, найкращий гравець команди Зірочки? Давид. А чому саме Давид? Тому що він багато голів забив. А скільки він голів за сьогоднішній матч забив? 12. Точно 12? Так. Ви весь матч тут були, за всіх болівали, Зірочок. А хто найкращий воротар Зірочко? Назар. Назар. Кого-то поламали, яка тут серйозна травма, я надів свою собі форму. Якщо глечики не захотять, то я стану на позиції і буду грати, забивати, навіть може забігу. А глечики нічого там не На Зірочок. На Зірочок. Зірочки найкращі. Звісно. Які ваші вражені вчені? Зірочок.
США Лубний 2. Кошак Данило, правильно? Де там Данило на? А один. А Данило, це бабки мамки, спасибо, що вони це такі. Шалубни. Мома Тартем. Сім'ї привіт. Дякую. А, ні, це вообще. Радість. Шулик Кирилл. Тренер, сім'ї, ви тренер, привіт. Ви це молодець. Команда Глобин, остатні Кілля. Таке як устало. Таке задовго. Набігався. Команда Зірочки 2. Козьмиш Данило. Сюди, сюди. Вон там, смотри, дядя Міша. Самий інтересний фотограф. Дід Міша, давай. Паноти мої паноти. Команда Зірочки. Коваленко Кирил. Бабки, мамки, привіт. Козир, пускай як б'єш. Молодець, молодець. Так, це ми передамо в оболочку. Так, кращий бомбардир нашого невеличкого турніру Андріюк Давид. Давай, давай, давай. Папка редиска, а ти сегодня. Кращий гравець турніру, на наш погляд, це компанія «Макар». Кращий воротарь турніру. Ми ще менше всього пропустив, як ми так посовіщались. Пархоменко назов. Лубни, яка перший раз стала, ну я думаю, не последний. Ну і перше місце, як всі ви чули і бачили, команда Зірочки 1. Водя. Всім дякуємо. До нових зустрічей.